рухатись, отримати таку нагоду, аби дійсно почували себе нормально і почали понеділок, це вже сьогодні, я так розумію, робочий день з гарним настроєм. Гарним настроєм, якому сприяє, власне, наша програма, бо ми даруємо вам якісну, класну, таку бадьору музику. Ну, стосовно бадьорої музики, напевно, я трішечки перебільшив відносно того, що відбувалося трішечки раніше від Віктора Павліка, Рустема Султанова та Олександра Глизіна. Я радий вітати саме зараз на цю мить нашого останнього вже гостя в нашій програмі, саме Андрія Підлужного, або Нічлава, або ж Ангела, це кому як більше подобається. Доброї ночі тобі. Доброї ночі. Я перший раз сьогодні присутній в студії, і я страшенно радий, тому що, напевно, як ніхто вночі не сплю, постійно дивлюсь вашу програму, то, напевно, сьогодні збуваються мої мрії, що я все-таки маю таку нагоду бути сьогодні з вами. Тобто можна вважати, що ти сьогодні не випадковий гість? Абсолютно. Це радує, це тішить, я би сказав навіть. Ти прийшов сьогодні також не з порожніми руками, зі своїм новим відео, але все ж таки перше питання, яке хотів би тобі поставити, це, судячи з того, наша кореспондент Валерія Семенюк нещодавно з тобою зустрічалася, знаєш, поспілкувавшись з нею, зрозумів, що на сьогодні ти дуже незадоволений станом українського бізу, як такого взагалі-то, і себе ти тут не бачиш. В чому головна проблема? Але хоча знаєш, ні, давай зробимо так, ти поміркуєш над цим питанням, а ми все ж таки побачимо той матеріал, який підготувала Валерія Семенюк саме для цієї програми. Андрій Підлужний народився у Тернополі 1974 року під сузір'ям Водолія. Закінчив Інститут народної освіти за спеціальністю «Практична психологія». Має однорічного сина Давида і мріє ще про одного. Заради кохання здатен на романтичні подвиги. Захоплюється футболом. Свого часу грав за молодіжну команду Тернопільської «Ниви». Обізнаний з езотеричним вченням. 1-2. О! Музикою Андрій захоплюється з 12 років. У день свого повноліття започаткував у Тернополі гурт «Нічлава Блюз», що отримав відзнаки 8 пісенних фестивалів. У 1995 році уклав контракт з київською продюсерською агенцією «Нова». Після розриву контракту потрапив до продюсера, котрий назвав його «Ангелом». Дивна планета. З 1998 року Андрій Підлужний займається проєктом «Нічлава» і не співпрацює з музичними продюсерами. Досвід цієї співпраці у співака здебільшого негативний. Свого часу вправні іміджмейкери навіть забороняли йому брати шлюб, бо це не узгоджувалося з їхніми планами творити з Підлужного секс-символ. Зате пресинг діячів столичного шоу-бізнесу загартував музиканта. Він став менш вразливим і вже не так часто перебуває у депресивному стані. Словом, у Києві Андрій отримав непоганий практичний курс з виживання серед вовків. Такий собі Андрій Підлужний, який просто не хотів стати секс-символом України для всіх українських дівчат і меломанів. І, власне, знову-таки тема з'явилась, тема музикантів та музичних продюсерів. Повертаючись до мого питання. Ну, саме чому я незадоволений тим, скоріше, напевно, незадоволені всі нормальні люди, які можуть елементарно передбачити те, що може статися через рік, через два, через три. Якщо в загальному і коротко проаналізувати все те, що відбувається сьогодні на нашій естраді, я зміг це зробити дуже просто, я вам навіть скажу вправо, як це гарно зробити. Сісти потрібно в автомобіль і проїхатися навіть з Оболоні, проїхатися на Солом'янку, де я на даний момент переживаю. За цей період часу поклацати по тих кнопках, якщо у вас є радіоприймач, і послухати все, що ви зможете почути. В першу чергу ми чуємо до кінця дороги постійно російських виконавців, в другу чергу тексти пісень і взагалі все, що пов'язано з тим, вони не несуть абсолютно ніякого раціонального зерна, вони не мають нічого зв'язаного з тим, в чому повинна розвиватися і рости наша держава. Французи в свій час для того, щоб підняти на якийсь рівень свою музику, вони заборонили повністю втручання тої чи іншої країни, тої чи іншої мови в ефірний простір України. І тим самим вони підняли не тільки рейтинг самих виконавців французьких, а і добилися того, що вони вийшли на міжнародний рівень. У нас по сьогоднішній день, напевно, люди, які цим займаються, вони просто... Знаєш, можу з тобою посперечатись, тому що ти перебільшуєш стосовно 100% заповненості російськими або закордонними піснями в ТВ, радіоефірах, бо є направлені просто радіостанції, які просто крутять або російську музику, або закордонну, або чисто українську. На черзі два телефонних дзвіночки. Доброї ночі. Алло, здравствуйте. Привет. Это Юля. Вот, Андрей, при нашей последней встрече, это было 26 июня на акции, которую организовала «Корона», ты сказала, что уже записано несколько новых песен и снят видеоклип. То есть Андрей Підлужний начал себе новую творческую жизнь. Но еще знаю, что в скором времени ты собирался уехать за границу. Неужели ты сдался? Ну, стосовно від'їзду за кордону, цю інформацію опустимо поки що. А стосовно нового відео, до речі, ти прийшов, я говорю, вже не з порожніми руками, з новим відео. Що то за кліп? Відверто кажучи, я його вже бачив на іншому каналі, я не пам'ятаю якому тільки. Мені то нагадало творчість, ну, можливо, шаде формації. Тобто дещо видозмінено від того, що було раніше в тебе? Ну, можливо. Взагалі, це робота, яка, коли я відзняв цей відеокліп, я як маленька дитина, я навіть плакав, тобто і такі бувають в мене моменти. Тобто з 93-го року по сьогоднішній день в Нічлава Блюз, в Ангела, там, ким же я не був, у нас по сьогоднішній день по тим чи іншим причинам, знову ж таки езотерика, у нас немає ні однієї відеоверсії. Тобто цей відеокліп, це люди, які мені допомогли його зняти, зокрема, перш щиро, це «Спортмастер» фірма і Віктор Подвалов, який повністю відчув, режисер головний, який відчув просто мій внутрішній світ. І, напевно, це я до кінця життя буду їм вдячний страшенно. Ну, знаєш, говорячи про те, що в тебе не було відеоверсії, то не є правильним, бо все ж таки відеоверсії в тебе було, ти ж мав виступи. Хоча б на композицію «Вставай, сонце, вставай, вставай» я бачив, бодай, декілька. Ну, я особисто, коли ми підходили до людей, які безпосередньо знімали ці зйомки, в мене ні однієї відеозаписи. Бачиш, так, просто глядачі бачили те відео, ти не бачив. Ну що ж, це не є нормально, я би сказав. Ще один телефонний дзвіночок, будь ласка. Алло? Привіт. Доброї ночі. Привіт. Скажіть, а що ви любите саме слухати, скажімо, з західних виконавців? Дякую. Дякую. Взагалі мені страшенно подобається Nine Inch Nails, тобто мені подобається Tori Amos, мені подобається абсолютно Deep Forest, страшенно подобається. Взагалі музика, яку я слухаю, вона також залежить від мого внутрішнього стану. Але, чесно кажучи, я вже став дуже далекий від музики, я стараюся взагалі десь закритися в якомусь приміщенні, нічого абсолютно не слухати. Ти говорив про творчість чи то Ангела, чи то Андрія Підлужного, чи то Нічлави. Взагалі-то ти себе особисто в якому образі почувався краще? Ну, як з того образу, з якого я і вийшов. Це, напевно, Нічлава, тобто це річка, яка тече в Тернополі. Це по старим повір'ям, я вже це розповідав, це насправді правда, що вночі на Нічлаві можна побачити, як туди збираються ангели. І, напевно, Ангел – це був також такий вихід своєрідний з Нічлави. Тобто це було нормально. Це має одне з іншого витоки якісь певні. Так. Напевно, що, можливо, саме зараз зателефонували до нас або прихильники Нічлави, або прихильники Ангела чи Андрія Підлужного. Доброї ночі. Добрий день. Дуже добре. Добрий день. Доброї ночі. Татова вас турбує. Будь ласка, питання. Я Андрія знаю як Ангела. Мені його творчість дуже подобається. Взагалі. От я хочу у нього спитати про плани на майбутнє. І ще, мені дуже подобається, що він розмовляє українською мовою. Супер, нам це теж дуже подобається. Дякую за питання. Будь ласка. Дякую дуже. І було б дивно, напевно, якби я розмовляв на якійсь іншій мові. Адже все-таки, в який раз я розумію про те, що все-таки ще є люди, які цінують. Тому що в Києві, чесно кажучи, я себе почуваю іноземцем. Вернемося до планів. Плани на тоді, тобто я не дарма цитую Скрябіна, тому що зараз ми співпрацюємо дуже посилено і не дарма ви бачили Сергія Геру в відеоряді, який був зроблений про мене. Ми зараз робимо спільний альбом, ми робимо мій альбом новий, який на кінець, можливо, також вийде. Крім того всього, я планую все-таки записати ще одну нову пісню, зробити на неї відеокліп. І ще в мене дуже є величезні плани. Це я хочу, в мене є один маленький синочок, це Давидко, і я хочу ще одного хлопчика. Що ж, я думаю, що все так і відбудеться в недалекому майбутньому. До речі, на яку пісню було відзнято нове відео? Нове відео було знято на ту паралель, яка, напевно, йде по моєму житті, від пісні «Вставай, сонце». Ця вже пісня називається «Сонце і місяць». Що ж, то був Андрій Підлужний, або ж Нічлава, або ж Ангел, кому як більше подобається. І зараз в нашому ефірі презентуємо вам саме композицію на пісню «Сонце і місяць». На останнє вам завершу, що залишайтесь завжди з нами, будьте в контексті всіх музичних подій, що відбуваються як в Україні, так і за кордоном. І наступної неділі тут відбудеться справжній вибух, який вам подарують дівчатка з рок-н-рольної формації Rockland Ladies. Дякую. Київський національний університет культури і мистецтв продовжує набір студентів на денну, заочну та екстернатну форму навчання на всі спеціальності. Телефони 295 85 27, 295 43 86. Торговая марка «Союз Виктант».